І офігенний день погуляти. Ти тут нічого дивного не помічаєш? Ні, ти про що? Тут дуже безпечно. Тут якісь смайлики були, ти що, сліпий? Та які смайлики, ти фігню говориш? Я не брешу, повір. Тупий ти тупий. Йдемо записувати відос, оператор. Я зрозумів, це ти не... Для чого? І що я замовив? Ей! Ей! Що там з тобою? Ей! Алло, що там з тобою? О ні, що з ним? Походу, цей смайлик то правда, його кудись те пехнуло. Аутотеорія. Піду-ка я собі туди вперед. А, стоп, я скакати не можу. Оператор веншить, коли не біжить, щоб туди не попасти. Де то є і що я тут роблю? Коротше, буду знімати відео на камеру. Я попав за цим лохом в цей готель. Але я мушу пити. Ніхіра сі. Що я тут роблю і ти зі мною робиш? І де мій оператор? Якийсь чел втік з лабораторій. Ніхіра сі лох. Чому тут так темно, я нічого не бачу? Тут живе дівка Артем 666. Это, блин, знущаєтесь. О. Нема ніде тих псикалок, ні. Тут нічого нема. Хавайся там, мама, після батьківських зборів. О, ховайся, раш іде. Ні, ну... Навіщо мені тебе? ні. Ну, він норм. Мій раш тоді норм. Прощаєтесь. Потрібен ключ. Давай. Блін. Хідів. Та придурок, де тут Хідів. ключа найду? Во, він в шапці лежав весь час. Не... Поннепен зрос не зрос зор зразан. Інтересно на його реакції. Ти живий? Ніфіга. Бери цю зажигалку. Як мені тепер жити? Погано жити. О, якраз тут використаю зажигалку. Де тут мій... Де то? Оце скалина. Ні, нема. Круто, мені повезло. Бля. Я люблю, когда волосатые мужики обмазываются маслом. Здох. Очевидно. Де то я зажигалка? Та в мене нога Алло. болить. Я забрав всі твої топові плюшечки. Я з вами теж заскучився. Ох, ща буде. Віп. Віп. Капець. Тело чувствует мой вайп, он начинает шашковать. Ай, молодой бушидор, должен все забрать. Ай, еду 220, чтоб работать, а не спать. Ай, тебе тут нечего ловить, и я не буду врать. Тело чувствует мой вайп, он понимает, с кем он едет. Можешь видишь мое имя в чатах, кто ты хочешь кредит. Не плевать, что ты базаришь, бро, он просто бредит. К чему все разговоры, что нет, он дальше не уедет.
я плачу. Давай. Що я на ньому знов здохну. Я його ні разу ще не проходив. Він залагав. Ай! Гудбай, ну! Тихі. Мені то подобається. Нарешті дворець, свіжий воздух. За сутку, как ты допустил ошибку, ведь там не хватает мой мотива. Чувствует мой вайп, он начинает шашковать. Ай, молодой бывший доджо, я должен все забрать. Ай, еду 220, чтоб работать, я не спать. Ай, тебе тут нечего ловить, и я не буду врать. Мотива чувствует мой вайп, он понимает, с кем он едет. Но видишь мое имя в чатах, бро, ты хочешь кредит. Не плевать, что ты базаришь, бро, он просто бредит. К чему все разговоры, что нет, он дальше не уедет. Амбуш! Я тобі аж соскучився. Він пішов. Я ніфіга не бачу. Попиточка, не питочка, номер питочка. Ну, другий номер. Так, той член. Так. Є, ну нарешті! Оу, щит, мазафака, нігер, ну нарешті! Говно прийшов, нарешті. Ну я не обзиваю Дорс, я просто бомбив його, чи я називаю Дорсом, Дорс, стоп. Так, не бачив. О! Блін, нігер розламав мій ліфт! Іди нафір. О, бо як екран тряс.